Отож, друзі, маємо на огляді будинок. Це в нас Гандія, неподалік пляжу, і маємо ось таку велику ще приватну зону. Це урбанізація. 295 тисяч євро за 400 метрів загальної площі. Тут три спальні та три санвузли. При вхідній зоні ми маємо вихід на ось таку невелику кухню. Маємо вхідну зону, яка веде нас одразу до вітальні. Тут ми маємо камін, диван, два дивани, так, маємо тумбочку. Все, до речі, продається як є, як ви бачите, з меблями. По ремонту скажу, що тут непогано. Стіни білі, без якихось проблем. Маємо санвузол, два умивальника, душова кабіна та унітаз. Поруч ми маємо спальню, двохспальне ліжко, шафа, якась тумбочка. Ось так виглядає в нас спальня. Маємо наступний санвузол, теж душова кабіна, унітаз та умивальник. І поруч також спальня. Два односпальних ліжка, тумбочки і така невелика канапа. Також є вмонтована шафа. І напроти маємо теж ось таку спальню, де є багато ліжок і вмонтована шафа. Потім ми виходимо на таку літню кухню, терасу, я б сказав, свою, де маємо диван, стіл і поруч одразу басейн. Ось так виглядає наш басейн. Дуже багато місця, насправді, в цій урбанізації. Маємо ще тут окремо додатковий туалет. Ось вони зробили такий літній туалет. Маємо унітаз, умивальник та пральну машинку. І ось така територія попри будинку. Дуже велика територія, маємо гараж і при в'їзді теж маємо гараж. Земельна ділянка складає 1820 метрів квадратних. Дуже багато місця. Як я вже говорив, теж ось така літня тераса біля будинку. Ось тут маємо ще окрему кухню. Бачите, ми можемо зробити тут шашлик. Вони зробили ще окрему ось таку кухню, де можемо щось собі приготувати на природі. Дуже зручно. Ось так це виглядає. Просто подивіться ще додатково, скільки ми можемо всього розташувати на нашому подвір'ї. Велике подвір'я. Вони зробили тут місце для волейболу. Дуже і дуже класний будинок.